У Богданській громаді на Рахівщині мешкають понад 11 тисяч жителів. За темпами вакцинації громада займає одне з останніх місць у Закарпатті. Голова Богданської громади Степан Мільчевич каже, наразі епідеміологічна ситуація у громаді не викликає занепокоєння. На ковід хворіють одиниці. Вони на самоізоляції, воно дає позитивний результат, так як не йде поширення хвороби. Стан дуже хороший наразі, але наперед мусимо на випередження працювати. Втім, наразі у Богданській громаді провакциновано лише 6% осіб. Голова ТГ пояснює, все тому, що понад 3 тисячі мешканців громади працюють на сезонних роботах за кордоном, де здебільшого і вакцинуються. Активно імунізуються педагоги. Також у громаді працюють школи і дитсадки. Але багато людей, зокрема пенсійного віку, досі вагаються. Щоби збільшити відсоток щеплення, цього тижня у громаді відкрили пункт вакцинації. В селі Відречка у нас відкрився пункт вакцинації, який запрацював лише цього тижня і на нашій території громади. І буде, вже є позитивний результат, є зрушення. У Рахівській районній адміністрації вважають за необхідне створити ще один пункт щеплення. Зараз ми працюємо над тим, щоб відкрити окремий пункт щеплення виключно на Богданській територіальній громаді, де буде охоплено всі населені пункти по кожному дню. І ми дуже сподіваємося, що трошки відсоток вакцинації підніметься. Відповісти на запитання та спростувати фейки щодо вакцинації проти ковіду в соцмережах – такою була мета моніторингового візиту до Богданської громади, який 27 жовтня за дорученням голови Закарпатської облдержадміністрації здійснили представники ОДА разом з головним епідеміологом Закарпаття. У зустрічі взяли участь представники лісової галузі, бізнесу, релігійних осередків, активні мешканці громади. Мали можливість поспілкуватися із фахівцями, отримати відповідь на питання щодо вакцинальної кампанії. Учасники моніторингової групи, заступник голови Ужгородської райдержадміністрації Віталій Дупин каже, на Ужгородщині проблеми з вакцинальною кампанією не виникає. В районі щодня вакцинують як мінімум 1800 осіб. Все тому, що проводять активну роз'яснювальну роботу серед населення. Досвідом Ужгородського району ділиться з колегами з гірських територіальних громад Тячівщини і Рахівщини. Людям доноситься інформація, щоб вони читали перевірені сайти, тобто Міністерство охорони здоров'я, Всесвітню організацію охорони здоров'я, міжнародних організацій, да, і не вірили цій антивакцинальній компанії. Тому що кому ми будемо вірити? Да? Чи особі, яка вдома сидить, не має взагалі ніякої освіти і вважає себе великим епідеміологом, чи перевіреним, да, роками, століттями, да, медикам, які здійснюють всі заходи для того, щоб вберегти життя інших людей. Представники моніторингової групи надали місцевим поради та рекомендації стосовно подальшого процесу вакцинації. У Богданській громаді сподіваються, після розмови з фахівцями думки місцевих жителів вдасться змінити, і люди будуть більш відповідально ставитись до власного здоров'я. Більше про вакцинальну кампанію на Рахівщині у підсумковій програмі «7 днів».